Рада зустрічі, як завжди, у цій порі на 9-му каналі «Прогноз погоди» і я, його ведуча, Яна Кондратєва. На п'ятницю, 20 січня, синоптики прогнозують хмарний та доволі морозний день. Вночі стовпчики термометрів зафіксують мінус 9, в день очікується мінус 4. Вітер західний, швидкість до 4 метрів за секунду, атмосферний тиск дуже високий. Можливі невеликі геомагнітні збурення. А гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торгувальної марки «Водолін». Це чиста вода від чистого серця. В містах області останній робочий день тижня обіцяє бути малохмарним та морозним. У Марганці та Нікополі вночі стовпчики термометрів мінімально зафіксують мінус 7, в день температура підніметься до мінус 4. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі синоптики прогнозують 8 градусів нижче нуля, а в день очікується 3 градуси морозу. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вночі температура опуститься до 10, в день очікується мінус 3. І це вся інформація від синоптиків на п'ятницю. Нехай вона буде легкою. І зустрінемось на 9-му.